У середньому міленіали надсилають від 20 до 30 мемів на день. She is a Gen Z meme queen. Jetzt hat er sich Memes gewünscht rund um das Bild. Don't mess with the cat ladies. А якщо я скажу, що це не просто розвага, меми можуть визначати нашу реальність. Let's go, Brandon. Sont des mèmes. Ils pullulent sur les réseaux sociaux à tel point qu'un linguiste estime qu'il s'agit d'une nouvelle forme de langage. If all of this sounds familiar to you, then congratulations, you are chronically online. Майже 2 мільярди людей діляться мемами щодня. А якщо вони об'єднаються? Наприклад, хештег Black Lives Matter. У Гонконзі зображення парасольки також стало мемом, що об'єднав протестувальників. Однак те, що відбулося в Україні, це просто неймовірно. Ми спостерігали справжній вибух мемів. Минулого року ми потопили російський корабель. Це навіть привернуло увагу дослідників зі Стенфордського університету. Скажіть, паляниця. Але потім цей пранк вийшов з-під контролю. Ах, на ваш фалос, мій фалос. Сміятись було заборонено. І це змусило мене замислитися про роль мемів. Нам дійсно слід переосмислити вплив мемів на нас, незалежно від віку, національності чи походження. Я професорка антропології, вивчаю мовну політику і сфера мого інтересу – Україна. – 24 лютого 2022 року, коли розпочалась війна, це був шок. Як посол України в Німеччині, який пережив перші години і дні цього вторгнення саме в Берліні, на нас дивилися майже, знаєте, як на безнадійного хворого. Росіяни сподіваються дістатися до президентського палацу на своїх танках, можливо, вже завтра. Якщо вторгнення продовжуватиметься у такому ж темпі, росіяни зможуть оточити і захопити Київ впродовж 24 годин. Люди раптом, в один момент, колективно, всією країною виявилися в дистресі. Це значно потужніша травма, неочікувана, захиститися проти якої немає ніякої можливості, тому що не можна бути готовим до дистресу, до величезної колективної травми. Бомбардування, крики, ракети, свисти, руйнації, розгубленість, паніка, масова втеча. Мем потрібний був, тільки дивлячись, який. На момент повномасштабного вторгнення перебував на посаді начальника прикордонної застави острів Зміїний. Моє знайомство з крейсером «Москва» відбулося безпосередньо з 24 лютого. Коли він проходив біля острова, то здається, що він навіть був довший, ніж наш острів в деяких місцях. Там тільки екіпажу 580 людей. І нас пара людей без озброєння. Можемо хоч по тій Москві тиждень стріляти, ми тільки краску позбиваємо. А його один залп, то якби з нас нічого не залишиться. В книжках у них всіх написано одне з те саме. Якщо ворог перевищує тебе в кількості, в засобах, в якості в 10 разів, в тебе тільки один варіант – здатися. Вони пропонували здатися і обіцяли їм гарне життя. Якщо погоджуся, то я вже буду забезпечений до кінця мого життя, і мої правнуки, і всі будуть мати, скажімо так. Ні, мої військовослужбовці в азартні ігри не грали. Не зразу зрозуміли, що це якийсь розводняк.
Ми ховалися там між домом і таким дерев'яним сарайчиком. Підлетів перший літак і почули вибух. Почали нас бомбити авіація. Після авіації зразу йшли ракети з Москви по острову. Шансів вижити було мало, але Наші мовчали до вечора, до 17-ї години. В 17-ту годину приблизно була дана відповідь. це був просто емоційний стан військовослужбовця. Він слухав, зрозумів, що втрачати йому немає що. Я просто оніміла от цій відповіді. Те, що сталося далі, потрапило у заголовки у всьому світі. Російський військовий корабель. І розлетілося по всьому світі. Це було просто як пожежа. Мені визвав начальник і каже: Наталя Васильівна, ваша фраза висить на сноуборді в Греції. Це я здійснила особисто на свій диктофон цю фразу та передала своєму керівництву. Я перекажу повідомлення для російської делегації, яка тут присутня, і процитую українських прикордонників. Русський воєнний корабль пішов на... Він був не дипломатичним мемом, але якраз саме тому, що він таким був. Він викликав таку реакцію світу і України. Люди знімали дорожні знаки, щоб російській армії було важче орієнтуватися. Натомість вішали знаки, які вказували, куди російській армії піти. Іншими словами, зі словом на літеру «Ху», по суті. Русський воєнний корабль, іді на. На знаках було написано «на сюди» і «на туди». Це перекладається на... Знов на... До Росії на... Саме так, правильно. Це замах на архетипальний образ батька, який був гарантом, який казав: ми одна сім'я, дружба, Радянський Союз, 15 дітей моїх. І батько, який зраджує сім'ю. І що тоді говорить син? Ах так? Тоді f***ю. І на тому образ цього батька руйнується. Тому я думаю, що цей мем був високоенергетично запитуваним. Його чекали. Це нагадало відомі слова Патріка Генрі. Дайте мені волю або поцілуйте мене в дупу. Плакала я ночі. Я прийшла до начальника свого і питаю: пане полковнику, неужели вони всі загинули? Мене звати Юрій, позивний мій Смайлік. На початку повномасштабної війни я перебував на острові Зміїн. Ми були самі менші серед морпіхів. В полоні я перебував рівно 9 місяців. Починався будь-який допит одразу з фрази «Хто послав корабль?». Ми відповідали, що не знаємо. Казали, що це прикордонники. Прикордонники казали, що це морпехи. Були випадки, що ребра хлопцям ламали, розсікали голови дубінками. Вони дуже злі були на цю людину. В мемах завжди є певна магічність. Це взагалі навіть таке екзистенційний спалах. Він зняв ступінь напруження. Він продемонстрував, що маленький народ порівняні з величезною армадою може вистояти. Він подарував нам силу. Це ти пам'ятаєш, коли от перші дні почались повномасштабки, то ну прям всі з цими коробками, всі щось грузили, всі кудись бігли. Мене звуть Дмитро Коваленко, і я автор мемів. Мене звати Макс Машковський, і я мемороб. Перша картинка directed by русський воєнний корабль. Іди.
І це супер зайшло. Люди писали буквально, типу, от ми в Чернігові зараз сидимо там в укритті і угораємо з твоїх картинок, типу, продовжуй. Я сидів в коридорі, бо постійні тривоги, постійні обстріли, і це було мега стрьомно в Києві. Оболонь була близько до вже окупованих Руснею районів. І коли прилітали літаки над головою, і тебе не було вибору, як майже там більшість дня сидіти в коридорі на карачках і малювати на планшеті картинки. Прям відчував якусь місію, не знаю, що треба робити і заспокоювати і себе, і людей. Оцей жест пролистування, і буквально 5-10 секунд, і пішли далі. Що можна в 5-10 секунд втиснути? Мем. Коротка інформація, емоційно дуже насичена, яка передає і підхоплюється в силу емоційного заряду і настрою. І він буде жити, і він буде набирати мільйони переглядів. І дійсно, статистика показує, що це був справжній вибух мемів, враховуючи, скільки їх створювалося. З'явилося багато фраз, зображень, малюнків, історій, якими ділилися люди. Багато з них поширювалися у формі мемів. І я замислилася, чому це відбувається і що це взагалі таке. І мені на думку спала метафора мемів як антитіл. Меми стали немов захисним механізмом, як вибух. Місто було оточено з 3 сторін. Тут я розумів, що битися треба з холодною головою, спокійно. Це першочергово, мабуть, через спорт, тому що я пам'ятаю це міжнародне змагання, коли я до виходу на татамі згорів. Тобто я там тренувався, був підготовлений, а коли дуже нервував, я вийшов і не зміг нічого показати. Оля Малярчук тоді зробила це фото, проходячи поруч, посміхнулася, каже: «О, класна фотка». Я кажу: «Класно, та класно, запускай». А там взагалі історія була дуже проста. Завірусилась картинка, де Путін сидить за довжелезним столом. І, типу, треба було щось зробити, туди приліпити. Я побачив Кіма в цих шкарпетках і просто зрозумів, що він ідеально туди стає. Я це зробив за 10 хвилин менше, там за 5. І це розлетілося абсолютно. Так, це було круто. Про Віталія Кіма було багато мемів. Він просто вражав своєю впевненістю і спокоєм. І на фоні того, що тоді відбувалося на півдні, і загалом в Україні, я думаю, це дійсно допомагало піднімати бойовий дух. Ви можете так сісти, як тоді ви сиділи за цим столом? В одну ріку не можна двічі війти. Це не цей кабінет. Кабінет той мій знищили. Ракета «Калібр» залетіла у вікно моєї приймальні. Загинуло 37 осіб з нашої команди. У нас всередині команди зав'язалася дискусія, чи доречно взагалі робити меми, жартувати, коли навколо війна, коли гинуть люди. Буквально наступного дня я натрапила у Фейсбуці на пост жартівливий стендап-коміка українського і помітила, що дуже багато позитивних реакцій під постом. І сама себе спіймала на думці, що от я зараз в такому стресі, але можу сміятися, і для мене це знімає стрес. Ми створили канал з мемами ще у 2020 році під час пандемії. Тоді українці почали генерувати дуже багато мемів. На початку вторгнення ми більше жартували про наші успіхи на фронті, про наших героїчних військових, про волонтерів, які роблять надзвичайні речі. І, звісно ж, почали висміювати російську армію. Вони зібрали, здається, там під 200 тисяч людей. І це було дуже круто, і це була класна аудиторія, яка шарила, якій не потрібно було щось пояснювати. І тут просто закривають сторінку без можливості її відновити.
Я думаю, частково скаржилися росіяни на пости і їх блокували, а частково це алгоритми Фейсбуку і Інстаграму. Запостив пост зі словом там ракета, і його блокують. Мене блочили і не один раз. Я в мікродепресію впадав, там 25 тисяч підписників, це теж боляче. А коли ти там вибудовував свій канал, робив якісний контент і тебе блочать, бо в твоїй країні війна і тебе блочать, це просто Да. Коли по камерах бачили, що усмішки, сміх, заходили співробітники колонії, застосовували фізичне насилля. Сміятись було заборонено, категорично заборонено. Можна понівечити тіло, зробити його нерухомим взагалі, а зламати дух складніше. А посмішка вказує на ступінь впевненості. В чому ще сила мема? Людина не може боятися і сміятися одночасно. Вона або боїться, або сміється. В мене ще був мем, де Зеленський стоїть в полі соняшників, і там було про те, що не буде мільярда дерев, буде мільярд соняшників. У Генічеську одна жінка вийшла до окупантів, до російських солдатів, і дала їм соняшникове насіння, щоб ті поклали його собі у кишеню. Мовляв, так із них буде хоч якась користь, коли вони поляжуть в українській землі. Це стало вірусним. І так виник ще один мем, який широко розійшовся як прояв непокори. З одного боку, це смішний мем, прикольний, а з іншого він досить трагічний. Тому що історія цієї жінки, яка вперше сказала про насіння, покладіть в кишеню. Також циркулювався мем про надзвичайно худорлявого російського солдата, якого назвали Шмонею. Дуже жалюгідного індивідуума. Це таке уособлення російського військового, який він насправді нікчемний, і своїми такими мемами українці показали, що їх не варто боятися. Це ж з часів Катерини Великої, коли вона найняла істориків, які почали творити оцю міфологію Великої Російської імперії. Західний глядач дивився на Радянський Союз, на Росію, беремо так, через призму фільму «Летять журавлі», де грали гарні актори. Росія вкладала в фасад свій. Одна з ключових ідей, яку Росія намагалася транслювати, що всі мають їх боятися. Ви можете не любити їхню культуру, але боятись повинні. Чмоня допоміг долати страх оцього сприйняття росіян як сили, оцього Голіафа, якого не здатні перемогти. Був зруйнований міф, або це був міф, про другу армію у світі, непереможну другу армію у світі. І моя думка, я впевнений, що перші місяці війни ми виграли інформаційну війну з руснею. Мені цікаво просто, ти як військовослужбовець, мем про чмоню і все, що з цим пов'язане, про те, які вони там рахіти, я вибачаюсь. Що ти думаєш про це? Мені здається, що на початку вторгнення це було важливо, щоб люди перестали боятися. Але потім цей пранк вийшов з-під контролю, і зараз, і тоді ми вже мали ситуацію, що люди думали, ті повтікають, вони ж тупі і все інше. Вони розумні, вони змінюються, виявляється, і не можна їх недооцінювати. Молодець. Та потім я дізналася про Бучу. Жахіття
воєнні злочини проти людства, геноцид. Це можуть бути найгірші сцени, які ви бачили по телевізору. Однак це нищівні реалії путінської війни проти українського народу. Це вулиця, де знайшли багато людських тіл, коли росіяни відступили після окупації. Історії про утримання людей у полоні, групові зґвалтування, про те, як дітей гвалтували на очах у батьків, а батьків на очах у дітей, як їх калічили і катували. Це просто немислимий кошмар. Схоже, країну травмували кадри, які були зроблені не лише в Бучі, а й в інших населених пунктах. В першу чергу це розгубленість і нерозуміння. Чому так могло трапитися? Вже навіть через 3 роки війни до сьогоднішнього дня серед багатьох немає відчуття, як це могло трапитися, як це може бути. А в той момент це була вершина цього всього. Після такого травмування втрачаєш витримку, так? Як можна жартувати і надсилати меми, коли дізнаєшся, що всі ці люди були вбиті, зґвалтовані, закатовані, зниклі безвісти. Потім вона потонула. Україна вразила російський флагман «Москва» 50 днів тому. Ще на початку. Ви, мабуть, пам'ятаєте острів Зміїний, де солдатам направили ультиматум з російського військового корабля і як ті його послали. Наразі той корабель затонув. В України маленький флот. Її ресурси невеликі. Однак вони потопили Москву. Москва – це ще й дуже символічна назва. Мені просто цікаво, як Путіну, знаєш, принесли цю новину, як це було, що він робив. Тому що це варто якогось фільму окремого, я не знаю, братів Коенів, Тарантіно. Я прямо уявляю якісь історичні крики, знаєш, як в Тарантіно в «Безславних виродках», там, де Гітлер, матюкався. Да, це та сама історія. Коли потонув цей корабель, я просто домалював руки, знаєш, які з води стирчать, що корабля вже немає, а там, особовий склад однією рукою ще хапається за повітря, знаєш. Це ж у тебе був мемчик, краще б ми пішли про корабель. І цей мемчик, він був десь за 2 тижні до того, як потопили крейсер «Москва». Так, я пам'ятаю, що я його намалював, виклав, і це був як шлях, який їх чекає. Російський корабель «Ідина» – перша марка, яку випустила Укрпошта після масштабного вторгнення. Марка? Вони випустили марку? Україна що, поштанулася? Ми випустили марку 12 квітня, а в ніч на 13-те корабель затонув. Тож ми випустили нову зі штампом «Російський корабель. Усьо». Люди вирішили, що наші марки пророчі. Шановні, подивіться, скільки людей. Не треба сьогодні приходити. Не треба, будь ласка. Бачите, ті, що сьогодні є по спискам, пройдуть. Ті, що не по спискам, скільки вистачить марок отримують. Сьогодні приходить не треба. Ми ніколи не жили в країні, де люди стоять в черзі за маркою. Такого ніколи не було, а там кілометрові черги були. І це настільки був такий якийсь ходовий товар, що я зробив мемчик, де з кримінального чтива, з фільму, коли Джон Траволта відкриває цей кейс. А там в фільмі не говориться, що там. Але це щось дуже цінне. І от він відкриває цей кейс, і там просто ці марочки лежать в рядочок. І це теж дуже зайшло, тому що в якийсь момент марка з кораблем – це був головний товар взагалі в Україні. Мені здається, що його можна було конвертувати в квартири, машини. Перший тираж марок був 1 мільйон, і, здається, за кілька днів він скінчився. Ми сьогодні пропустили тисячі і тисячі людей. Ми пішли на зустріч, але завтра продажу не буде. Все. На цьому тижні все.
Наступний продаж – це онлайн. Думаю, кожен хотів мати собі частинку історії на згадку, тому що, наприклад, СМС рано чи пізно видаляться. Ну, це було свято, це просто свято. От. Тим більше це було треба, це як вогник надії, коли твій символ, яким ти там так гордишся, просто в хламіну. І це нагадало про виявлення спротиву, що навіть після жахливої травми меми і надалі допомагають українцям протистояти у цій війні. Місяці війни, от, про те, що ми згадуємо, це була народний спротив. Тобто люди робили коктейлі Молотова, волонтери возили їжу військовим, евакуювали людей. Тобто це була народний спротив. Українці знаходять час, щоб проголосувати за дизайн марки посеред війни. Це просто неймовірне, непереборне відчуття громадянського обов'язку. У зв'язку з проїздом танків зверніть увагу, що альтернативне паркування призупинене. Тож, коли ми оголосили національне опитування, якою має бути наступна марка після російський корабель «Все», як я сказав, вважалося, що вона пророча. Я був переконаний, що переможе марка з мертвим Путіним. Це було місяць перед тим. Проте через місяць настрій в людей змінився. І ось що вони захотіли. Фермери проти російської армії. Часом їм доводилося кидати свої танки через те, що вони не знали, куди прямують, чи закінчувалося пальне. Сломались. Можно оттащить на Россию обратно. І так, з'являється багато відео та сторіс, як українські фермери на тракторах буксирують ті танки, щоб віддати українській армії чи на запчастини. Український мирний трактор, землероб, той, який вважає, що земля годує і треба годувати весь світ, а це реально так в Україні, раптом тягне озброєного той же тягар у вигляді стрільби, руйнації і тому подібне. Дуже цікавий мем, чесно, я думаю, що його можна досліджувати і досліджувати. Так, марка це правдива. Оці історії з тракторами, з тим, що воно їде, це почалося саме тут. Коли вийшли меми, коли будь-який виходив мем, це допомагало, тому що це було як інструкція до роботи. Є випадки, коли люди хотіли цей мем, вони хотіли відео, вони забирали, навмисно брали трактор, їхали, тобто забирали і знімали це. В цілому ми більше 200 одиниць техніки перетягнули в Миколаївську область на наші Збройні сили. І там є такі речі були, як там, панциря, таке, і зоопарк ми витягли, і дуже багато унікальних речей. І ця марка продалася найкраще. 8 мільйонів марок було продано з цього тиражу. Не дивно, що меми є і були яскравим відображенням дійсності. Тож група науковців зі Стенфордського університету почала збирати всі меми про війну в Україні. І не лише у Стенфорді. Українськими мемами зацікавилися у багатьох наукових колах, тому що це потужне і унікальне явище. Унікальне тим, що це, напевно, перша мемічна війна. Цікаво, що відбувається з мемами в Росії. Є історія, як росіяни хотіли вкрасти український мем. Це «Доброго вечора, ми з України». Доброго вечора, ми з України. Зараз це така крінжуха, типа Радіо Байрактар, Піца Джавеліна і так далі. Але коли от воно вийшло, от саме цей біток,
Офігенно. Ця пісня лунала з усіх відосів про русні, там, про ще щось. Да, всі ці відоси, щось летить, горить, взривається, я дивився все І це. там «Доброго вечора, ми з України». Так, і біток навалює, Слова Марка Галиневича із Даха Браха «Доброго вечора, ми з України» теж стали мемом. Цю фразу згодом почали використовувати військові, держслужбовці, регіональні держслужбовці, починаючи свої відеозвернення. Тобто, якщо перефразувати «Доброго вечора з України», ми так вміємо. Кидали і коктейлі Молотова, і палили техніку, навіть банками з огірками. Там жінка в Києві з вікна збила дрон, який там кудись летів. І це потрапило на відео і теж стало мемом, що в нас воюють навіть огірки проти Росії. Обережно. Доброго дня. Доброго вечора, ми з України. А що ця фраза для вас означає? Ну, як це означає? Так ми українці, ми єдині. Ми переможемо. А там важливий ще прикол. Може, ти чув, що Русня взяла собі просто цей біт, і вони зробили, здається, «Доброе утро, ми Доброе з Росії, утро, ми з бля». Росії, ти прикинь. Шо, да, добрий вечір, ми з України. Доброе утро, ми з Росії. Доброе утро, мы из России. Ні, ти знаєш, ну, типу, взагалі так, якщо людина, яка краде речі, яка краде чужі труси. Тим більше, якщо вони унітази крадуть і всяке таке. Крали все. Ото, що казали про них унітази, це чиста правда. Не тільки унітази і машинки. Вони крали навіть ношені труси і лівчики женські. А тут якась пісня, ну подумаєш. Росія намагалася вкрасти цей мем. Там випустили свою пісню із таким виконанням у стилі техно, але зі словами «Добре утро, ми із Росії». І я замислилася, чи можна створити мем на замовлення, чи він має органічно з'явитися з народної творчості, чи можна замовити щось, що вистрелить. Я знайшла іншу науковицю, яка досліджує це питання. Я Лідія Смола, і я вже понад 20 років займаюся вивченням проблематики інформаційно-психологічних впливів, пропаганди. Коли я починала писати книгу про меми, то це сприймалося як жарт професора, щось дуже несерйозне. Ну, тобто, що це лженаука. В Національному технічному університеті України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, я читаю курс «Інформаційні війни», і в цьому курсі також я читаю цикл лекцій про меми, меметичну зброю. Сьогодні ці прекрасні аудиторії є порожніми, тому що війна, студенти вчаться онлайн, і я дуже сумую за тим, що не бачу живих очей в аудиторії. Привіт, Лідія. Вітаю, Ладо. Рада нарешті побачитись. Як думаєте, чи можуть меми, які створює влада або бізнес чи компанії, бути такими ж сильними, як ті, які створюють люди самі? Отже, це почалося 20 років тому. Ох, чорт, перервався зв'язок. Мабуть, світло зникло. 20 років, навіть більше. Можемо говорити, що точно понад 20 років. Росія намагалася використовувати меми, меметичну зброю проти України, дискредитувати Україну понад 20 років. В Московському університеті імені Ломоносова декілька професорів читали курси для журналістів, які стосувалися, власне, використання мемів. І вони писали багато публікацій, я ці багато публікацій читала.
Це з 2004 року, 2006 рік, коли починаються меми, які вводили Путіна в статус царя. Меми, де Путіну над головою почали робити німб, який виглядав як газова комфорка. І ці меми вони запускали на міжнародному рівні про те, що Україна – це false state. Україна – false state, країна, яка не відбулася. Вже після початку війни, ту, як ми називали АТО, так, анексії Криму, а вони тут проявили такі свої здібності. Я б могла б тут навіть відмітити меми «Крим наш». Він надзвичайно мав таку популярність. І що він робив? Він консолідував російське суспільство. Напередодні повномасштабного вторгнення я дивилася аналітику, західну, до речі, аналітику, про кількість влиття в російську пропаганду. І там була сума 64 мільярди доларів. 64 мільярди доларів – це ми говоримо про Russia Today, ми говоримо про спутники. За кордоном Росія завжди успішно маніпулювала міжнародним середовищем, викликаючи збентеження у суспільстві та сповільнюючи реакцію Заходу. Росія постійно веде війну проти наших демократій – енергетичну, цифрову, інформаційну. Демократіям необхідно вжити заходів, щоб захистити себе у всіх цих сферах. Представтеся, будь ласка. Чесно кажучи, особливо нема чого сказати. Наприклад, ім'я і прізвище. Мене звуть Каміль. Гадаю, цього достатньо. Я так і не став мудрецем і не зміг полишити злидні й крадіжки. Однак я не міг мовчки дивитись, що діється на сході від нас. Тож я мав якось відреагувати. Зараз ми познайомимо вас із загадковим власником НАФО – Північно-Атлантичної організації чуваків. Думаю, вам цікаво, що цей пес робить позаду мене і чому він такий відомий. Це Відкама Каміля, хлопця, який створив цей мем. Я взяв польський камуфляж, берет повітряних сил, шеврон ВМС. Це дуже кумедний собака. На вигляд лайно. У нього ніби немає мізків. І він весь час дивиться на вас глузливо. Народ помітив його і такий, де ти його взяв? Можеш зробити такого і мені? Звісно, траплялися й нетерплячі, які хотіли оминути чергу. Тому почали пропонувати донати за аватарки. Почалося з $20. Через тиждень стало $260. Через місяць було вже 20 тисяч. А за 2 роки приблизно 15 мільйонів. Чи я можу отримати членство? Як мені вступити? А вже ж, якщо задонатите. НАФО, 69-та винюхувальна бригада, зараз під Києво-Печерською лаврою доставила пікапи, медикаменти та інші спорядження. Минулого року ми потопили російський корабель. Завдяки дрону, на який собаки збирали кошти. Їхній другий за величиною корабель у Чорному морі. Тож часом меми і краудфандинг об'єднуються. НАФО – така організація, де якби певний посил до НАТО, так? Організація людей, які об'єдналися створити меми. Незрівняна онлайн-спільнота, що тролить російську пропаганду і постить чудовий контент від користувачів. Раптом ви пропустили. Російський посол запостив твіт у звичному російському геноцидному стилі. Українському населенню немає помилування. Ульянов – російський дипломат, що означає те саме, що молоток без руків'я. І якось він вирішив боротися з мультяшним песиком в Твіттері. Він не усвідомлював, що тоді їх було вже сотні, а то й тисячі. НАФО розпочала біблійну кампанію з кібербоулінгу, внаслідок якої російський посол пішов у небуття на цілий тиждень. Ось чому багато проросійських акаунтів зникають того чи іншого дня.
Тож, що ще сказати, окрім як продовжуйте боротися, тому що розширення НАФО не підлягає обговоренню. НАФО вбили в его Росії, у цю величі. Казали, що цього величія немає. Що уявіть собі, представник Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова і в телеграм-каналі, і в своєму виступі Захарова сказала, що як? Про те, що вони ж грають не по-чесному. Хоч авторитарний російський уряд витрачає мільйони на величезну пропагандистську мережу, там досі не створили жодного смішного приколу. Ними керує ФСБ. Там слід дотримуватись бюрократії. І поки вони щось вигадають, поки це дійде до начальства, там не затвердять, відправлять назад, і потім знову все спочатку. Це просто безкінечне безглузде коло. А я працюю ні на кого і водночас на всіх. Я б назвав це колективною групою, де нема керівництва. Здебільшого все таки влаштовано. Люди це роблять тому, що хочуть. У нас немає тиску, примушування, нічого такого. Мем умре дуже швидко, якщо він зустрінеться з більш сильним мемом, який просто його елементарно вб'є. Відповідь росіян у вигляді «Ах, на ваш фалос, мій фалос», і давайте потужимося, а це був запізнілий і неефективний мем. Ну тут почала просто елементарно інформаційна війна. Але це помилка. І просто демонстрація старого фалоса, а вже пізно розмахувати піською і показувати на весь екран, який ми буде і малювати на ракетах. Не спрацює. Працює там, де воно запитувано. Скажіть паляниця. Паляниця, мужики. паляниця, Ми паляниця, свої. хлопці, паляниця. Чесно свої. Добре. Щасливої дороги. Давайте, мужики. Щасливо. Цей мем про паляницю для мене це така складна лінгвістична штука. Ну, типу, ржали з того, що росіяни не можуть просто вимовити слово. Если получится, давай еще раз. Поляныця. Поляниця. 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 І це як дуже швидка ідентифікація свій-чужий. А так, 100%, до речі, так. Серед ідей, які поширювала Росія і озвучували Путін та інші вищі чиновники, що України не існує. Ну, якщо Україна не існує, то Україна і Росія одне і те саме. Українська і російська мови однакові. Паляниця означає кругла хлібина. У російській і українській мовах різна фонологія, різні звукові системи. Це як різниця між французькою і італійською. Вони не можуть це правильно вимовити, тож це стало шиболетом. Це біблійний вислів, певне слово, що допомагає розпізнати ворога. Тому паляниця стала мемом, коли навіть діти зупиняють автівки і просять вимовити слово «паляниця». Скажіть паляниця. Однак тепер вони вивчать це слово зовсім з іншого боку. Зеленський заявив, що паляниця може досягнути щонайменше 20 російських баз. Паляницю представили як нову українську далекобійну ракету «Дрон». І знаємо, що Росії буде дуже складно навіть вимовити, що саме прилетіло. Меми, вони можуть грати ще і таку роль, як гарним інструментом, який спонукає до національної ідентичності. Ми інша нація, ми інший культурально-ментальний аспект. Україна, як в центрі Європи, постійно в війнах була, яка не війна, то обов'язково Україна була задіяна і ніколи не була агресором, вона весь час захищалася. Тому я думаю, що наші меми, вони більш енергетично сильні. Зараз вони ще більш важливі, ніж на початку. На початку емоція існувала сама по собі. Бо це сплеск такий емоційний, але так само з'являється втома. Так вже ми не зможемо на тракторах заїхати і побити росіян. Вони теж вчаться. На зараз наявність зброї – це основа для того, щоб ми могли далі боронити нашу державу.
і повернути наші території та людей. Тому на зараз зброя це першочергова. Heavy artillery, armed vehicles, air defense systems and combat aircraft. Ви даєте нам зброю, ми жертвуємо своїм життям, і війна не виходить за межі України. Ось так. Це ганебний момент. Мені соромно за мою країну, за теперішнє і за себе, що я мало зробив, щоб допомогти цьому народу. Це дуже боляче. Великобританія розглядає можливість постачання ракет. Президент США Джо Байден пообіцяв подальшу військову допомогу після того, як оголосив про поставку важкого озброєння минулого тижня. А що робить федеральний уряд? Німеччина є однією з найбільш успішних економік світу і так само виробником зброї. Зараз російський президент Путін хоче підкорити Україну, знищити її культуру та ідентичність. Ми підтримуємо Україну у боротьбі проти агресора. Вперше в історії Німеччини ми відправляємо зброю в зону бойових дій у великих обсягах. Це було 27 лютого, коли уряд прийняв рішення надати вперше Україні зброю. Був виступ канцлера Шольца в парламенті, було таке загальне полегшення. Ну от Німеччина на кінець починає займати правильний бік історії, але на цьому насправді майже нічого не відбувалося. Канцлер узагалі відмовлявся постачати важке озброєння в Україну. Це досить незвичний візит для канцлера. Таким чином, він показує, що підтримує Україну. Це була така гра в кошки-мишки. Ми ж то знали, що ніякої зброї не йде. А Німеччина, зокрема уряд і міністр оборони, розказувала щодня німцям про те, що ми допомагаємо, ми так сильно допомагаємо. Ми підтримуватимемо Україну зброєю, щоб вона могла захищатися. А коли ми запитували, покажіть список, що ви надіслали, ми цього зробити не можемо. Тоді я зробив цей твіт, цей патрончик, який прив'язаний радянським ізолентою цією синенькою. Він демонструє, досі нічого не відбулося. Досі ми не отримали ні панцергаубиць, ні мардерів, ні леопардів, ні гепардів, нічого. Коли ти розумієш, цей равлик до тебе доповзе до України через 10 років, можливо. У Більд-Ам-Абет знову найвідоміший і водночас найсуперечливіший дипломат в Німеччині Андрій Мельник. Всі привикли в дипломатії, що посміхаємося, домовляємося, торгуємося, за нашою посмішкою незрозуміло, що стоїть, чи так, чи ні, і так далі. І раптом вкидається дуже потужна штука. Наче дипломати оживають, стають просто людьми, які можуть розсміятися, які можуть пожартувати на цю тему, переводяться в іншу площину. І нам вдалося цю реакцію викликати в Німеччині. Реакція була дуже різною. Від обурення, чому наш такий уряд такий-сякий не робить, я маю на увазі німецький, до дії. Леопард-1 і бойова машина піхоти Мардер – це те, що промисловість могла б поступово постачати ще з березня. Проте цього досі не відбулося. На жаль, ми не можемо пояснити причину. Він не може інакше чи не хоче. Якщо Олаф Шольц і його кабінет не погодяться, за ними закріпиться імідж гармідників. Німці черговий раз прокинулися з летаргійного сну. Почали писати листи в редакції газет, почали висловлювати, звичайно, в соцмережах. В кінці кінців міністр оборони Ламбрехт пішла в відставку. Заклики до Берліна схвалити постачання леопардів стали ще гучнішими. Він сказав, що вони зважують переваги і недоліки постачання цих танків. Їм потрібно перевірити запаси, як танки будуть надсилатися, а також строки і логістику. Я пам'ятаю, що він довго хезитейтив, щось не міг визначитися, як допомагати. Тому я подумав, нам точно необхідні танки, чому б не намалювати леопарда якраз. Цю картинку почали брати люди для плакатів на акціях протесту у світі. Там різні іноземці мені писали, питали, чи можна взяти цю картинку. Люди на кориці, що чи можна зробити щось схоже, але з їхнім прем'єром, який теж роздумував, допомагати чи ні.
Але там мала бути Пантера, типу К2 Пантера, у них теж танки були. да. Я зробив, і вони теж її використовували на акціях протестів. І після цього ти зробив сторінку вже англомовну. Ці меми якраз вони більше і були заточені під західну аудиторію, щоб політикам донести західним, що треба допомагати і що треба magic touch, щоб вони почали... Волшебний пенділь, щоб да. був. Я думаю, що найбільш критичними мемами були, ну, принаймні в німецькому контексті, чи принаймні в моєму особистому досвіді, це були меми, пов'язані із ображеною ліверною ковбасою. Beleidigte Leberwurst. Beleidigte Leberwurst. Beleidigte Leberwurst. А це означає ображатися без приводу. Це вам не дитячий садок, йдеться про найбільшу криваву війну з часів з 1945 року. Тобто це от така цитата. Але, звичайно, ЗМІ перекрутили, що посол назвав Шольца ковбасою. Beleidigte Leberwurst. Beleidigte Leberwurst. Beleidigte Leberwurst. Beleidigte Leberwurst. Behaving like a, quote, offended liver sausage. Oder auf Französisch, Saucisse pour insulter. Воно було від New York Times, тобто це було в глобальному контексті, ну, це було десятки, сотні мільйонів, тобто охоплення. І зараз вас вважають найдипломатичнішим дипломатом усіх часів. Ми очікуємо на рішення, які мають нам допомогти. Це є крик душі. І тому люди на це реагують. А емоція – це значить, людина починає цим займатися, і думати, і починає щось і діяти. Німецький журнал Der Spiegel повідомив, що Берлін доставив в Україну 18 довгоочікуваних танків «Леопард-2». Тобі випала рідкісна нагода супроводити танки «Леопард-2» для України. Як враження? Окрім того, Німеччина надсилає «Айріс-Т». Це система протиповітряної оборони, надзвичайно важлива для захисту українських міст. Щоб перемога настала швидше, нам потрібна міжнародна підтримка. Тому ми випустили марку, де F-16 допомагають припинити існування Кремля. Ми називаємо це марковою дипломатією. Наші марки є в Офісі президента США, королів, прем'єр-міністрів, голів держав. Це стало символом, який нагадує людям про Україну. Я вважаю, що це не випадковість, що сторона, яка переможе у цій війні, це також ті, хто створюють найкращі меми. Креативність. Російська імперія зламала свої зуби в інформаційній війні на українських мемах. Вони були занадто міцними горішками для її пропагандистської машини. Вона почала виправдовуватися, вона почала забороняти, вона почала плагіатити, вона почала нас доганяти. Росія та російський уряд докладають багато зусиль для створення мемів і крадіжок мемів, щоб створити власні меми. Питання в тім, чому їхні меми в Росії неефективні і чому Україна виграє війну мемів. Привіт, Лідія! Нарешті я вам додзвонилась. Ради вас бачити. Добре, що у вас знову є світло. Так. Щасливі години. Я хотіла дещо запитати. Спочатку здавалося, що в Україні у війні проти Росії не було шансів, навіть з мемами. Цей парадокс, про який я і хотіла запитати. Як Україні вдалося виграти війну мемів? Це вдалося завдяки свободі. Російсько-українська війна – це війна двох систем. Це війна вільного світу і війна, з іншого боку, світу поневоленого, світу рабів. Вільна людина здатна творити, здатна бачити можливості. Тобто я би провела паралель між війною мемів і війною зараз дронів, де дрони роблять різні групи, і ми вже створили дрони-винищувачі, тобто дрони, які знищують дрони. І російські, серед них є розумні люди, а російські аналітики, російські експерти, військові, вони кажуть, тому що українці не обмежені тими рамками, в яких ми живемо постійно. І це дає силу людині перемагати.
В Україні є ресурс, якого немає в Росії. Це люди, які глибоко вірять у бажання мати демократію і свободу. В Україні народ має свободу для творчості. І, на мою думку, це ключовий елемент, завдяки якому виходять потужні меми. О, скільки можна? Путін погрожує почати ядерну війну. Впевнена, тут би вже почали будувати бункери. А знаєте, що зробили в Україні? Слухай, Макс, може зганяємо на Щекавицю? Я ніколи не був, а тут такий шанс, ми тут близько. Коли Путін почав говорити про ядерну війну, знову і знову погрожуючи атакувати Україну ядерною зброєю, замість того, щоб утікати і ховатися, українці жартома казали, що зберуться на горі у Києві під назвою «Щекавиця на оргію». Ну ось і Щекавиця. Хлопці, дівчата, добрий вечір. Добрий вечір. А що ви тут на оргію зібрались? Ви все, ви вже не встигли. Не встигли? Так, ми тільки завершили. На наступному тижні приходьте. І це просто була якась жесть. Типу, все, Путін нанесе тактичний ядерний удар. Це була просто шалена істерія. Екстрена новина. Путін погрожує, що готовий застосувати, Володимир Путін погрожує ядерною зброєю. зокрема, потенційне застосування тактичної ядерної Ці зброї. протигази скупляли, якісь Йод в аптеках, йод. йоду не було звичайного, хоча який, по-моєму, не допомагає. Все одно люди Не допомагає скупали, там черга 100%. стояла. Так. І яка жіночка тоді в Твіттері написала, що я є в чатику, де ми типа зі знайомими йдемо на Щекавицю, типу, у разі ядерного удару. І все, і воно завірусилось. Це був якийсь так. секретний чат, і народ дуже сильно рофлив з цього. Свінгери Києва, Таке, але щось це про щось, свінгерів. щось було прикольне. І це стало черговим мемом непокори. Це абсолютний спротив, тому що ядерна війна – це ж тотальне знищення. А відповіддю українців на загрозу повного знищення стало насолодитись життям наповну, запланувавши оргію. Росія нагнітає і каже, ми вас, в принципі, типу, зітремо з лиця землі. А наші українчики такі, а ми на оргію. Ну, а взагалі тут класно. Ми ще не знаємо, яка та ядерна зброя. Так, то я думаю, що ми це теж обсміємо. Ще буде час для сліз, але не зараз. Коли все скінчиться, ти ще зможеш поплакати. Проте зараз треба рухатися далі. Ми недооцінюємо меми, тому що це нова субкультура, яка стає культурою. Це взагалі зміна комунікації між людьми. І, можливо, треба буде готувати і людей, і брати в дипломатію тих, хто дивиться нестандартно, які знаходять ці точки. Тому що втрапити в цей нерв, суспільний нерв, ну дуже непросто. Сподіваюсь, буде марка про перемогу. Може, ми не будемо настільки популярними, але ці меми назавжди залишаться в історії, тому що це частина війни, частина сучасного світу. Тому це такий спосіб зберегти історію. Я думаю, що діти будуть вивчати війну по мемам, тому меми вже стали культурною спадщиною. Без сумніву, хоробрість і сила українців зупинили росіян. Безумовно, фізична відсіч була важливою. Однак меми також відіграли дуже важливу роль. Вони стали клеєм, який мов би, чи засобом, що допоміг українцям ділитися своїм духом незламності. Знати, що ти не один, що інші також чинять спротив, що вони не здаються. Це допомогло створити спільноту, яка цінує свободу, цінує Україну. І у цьому їм допомогли меми. Ні,
ім'я людини, сказати, хто озвучив цю фразу, не можу, тому що є безпекова складова. Я знаю цю людину особисто, тому що я несла з ним службу довгий час. Жонатий, веселий. Надалі проходить службу, і кар'єра пішла після того, як корабль послав, все в нього добре.